привіт! З вами черговий випуск нашого відеоблогу юніорів в Нідерландах. Ми в містечку Маастріхт, і сьогодні тут відбувається карнавал, який і що з чим він сам пов'язаний, ми вам розповімо детальніше. Погнали! Same as in Brazil, in Rio de Janeiro. Oh. As you can see on the pictures over there, it's also. Друзі, щоб ви розуміли, тут у кольорах карнавалу навіть смітники: червоний, жовтий і зелений. Ми обираємо звичайно зелений. Друзі, ще один цікавий факт про Маастріхт. У тешніх барах пиво наливають тільки в стаканчик об'ємом 0,18 літри. Пояснюючись з тим, що воно більше зберігає свій природній холодний смак, і ви можете довгіше нам насолоджуватись. Якщо ви у барі і вам налили пиво в 0,5 стаканчик, виходьте звідти. Це неправильний бар і там несмачне пиво. Ми запитали, чому маленькі стаканчики, пояснюються тим, що так люди випивають більше. Бачу подібні костюми. Мені здається, він нагадує когось з українських тренерів. Вам ні? Варто тільки вийти на кілька метрів. Від головної площі відбувається фестиваль. Вулиці порожні, магазини зачинені. Три дні люди гуляють, п'ють багато пива, алкогольних напоїв, багато смачної їжі, зокрема і вав.